Робити добро легко. У цьому переконують організатори благодійної акції, яка днями відбулася у місті Перечин. Протягом декількох днів усі бажаючі мали змогу безкоштовно вибрати будь-які речі у необмеженій кількості для себе та своїх рідних – одяг, взуття, аксесуари, іграшки та концтовари. Організували дуже добре, багато людей допомагали, дуже багато часу дали на то. Тепер такий час коронавірус, всім важко, та дуже радісні люди. Аби не створювати натовпу, вибирати речі люди заходили по черзі. Найбільше тут можна було зустріти дітей з багатодітних сімей. Одяг вибирали не тільки для себе, а й для молодших братиків та сестричок. Я шукаю для своєї сестрички, старшої і меншої. Якісь шорти, майку. Більше потребуються ці гроші на їжу, а ну, щось купити можливості практично нема. На їжу більшість йде. У нас п'ятеро дітей. У нас мама сама виховує зад. Головна організаторка благодійної акції Рима Митра каже, себе вважає тільки посередником між тими, кому потрібна допомога, і тими, хто готовий допомогти. Такий зв'язок налагодила ще понад 6 років тому. Ми постійно проводимо акції, ми їдемо у села, де люди одинокі, де ми можемо також речами допомогти їм і продуктами навіть. Окремо ми робимо пост в Фейсбуці, де ми збираємо набор продуктів, і в нас є сім'ї, якими ми вже давним-давно опікуємося. Пані Рима додає, такі акції корисні не тільки для нужденних, а й навпаки для тих, хто живе у достатку, адже таким чином вони мають змогу поглянути на життєві ситуації з іншого ракурсу, навчитися цінувати те, що мають, а також більше співпереживати та зрештою робити добрі справи. Допомагають добрі люди. Навіть вчора привезли нам, ми шукали у Фейсбуці машину, і через годинку ми вже мали транспорт навіть безкоштовно, щоб сюди речі привезти. Тобто люди бачать, що ми робимо, займаємося цим, і вони самі долучаються. Ми хочемо людей навчити робити добрі справи. Голова Перечинської РДА каже, завжди радо відгукуються на будь-які пропозиції щодо благодійності, адже у районі чимало багатодітних родин, які потребують фінансової підтримки. Ми надали приміщення з відділу культури тут в РБК, у нас зараз в місті Перечин, організували, щоб люди могли без купчення, да, бо у нас ще зараз ковід, взяти дітей і подивитись, тут є нові речі десь з Європи речі привезли для того, щоб забезпечити сім'ї. Ми через мережу Facebook, через інтернет виклали повідомлення про те, що у нас буде проводитись така акція, що це все безкоштовно, що кожен тому, кому необхідно якісь будь-які речі, нуждаючий, може сюди прийти з дітьми, обрати собі будь-які речі, які йому необхідні. За словами організаторів акції, для них волонтерська діяльність – це вже не улюблена справа, а спосіб життя. Намагаються допомагати всім нужденним завжди і всюди, незалежно від пори року, особливих дат та власних справ. Одяг, шкільне приладдя, засоби гігієни, гроші, іграшки та їжу безперервно приймають на основному складі у селищі Великий Березний. І додають, у такій справі головне бажання допомогти, а все інше вони організують самі.